No, dzień dobry, proszę pana. Po pierwsze, bardzo serdecznie gratuluję panu. Dzięki. I pierwsze pytanie, czy wszystko było tak, jak pan oczekiwał? No nie, tak wszystko tak nie może być, jak tak, to nie jest papier, na który to możesz napisać tam jakieś plany. Nie, to никто не может одразу то предвидеть такие там упадки, альбо там тасьмы, это все дефекты. Вот. И зачем? Это очевидно, что я не хотел такого, чтобы были бы дюжи упадков было наших заводников. И то мы стратили дюжи пунктов. Наверное. Так бы мог бы быть винник иный. Вот. Но будем працевать над этим. Добре. І кого можете виружніть з дружини? Ну, повім так, що дуже добре приїхали наші легіонери. От, вони весомий такий вклад внесли в нашу копілку. А наші заводники Костигов, Свисулис приїхали немного слабше, як було останній раз, але то, ну, на те теж причина. Вони на останньому тренінгу були упадки і такі тінчики, то з травмами вони їздили. Ну і останнє питання. Що дійсно було добре, а що може було зле? Ну добре то, що виграли, це є добре, з того тішимося. А зле, ну, мабуть, це так довго було, то дуже довго тих повторів було. Вот, і трохи так. Для жужля то є, напевно, плохо. Добре, дякуємо.